Єдиний неприємний момент переведення міжнародної конференції в честь митрополита Андрея Шептицького був офіційний лист заборони духовенству і мирянам вітати патріарха Філарета в церквах і територіях православної церкви в Канаді, якого видав митрополит Української православної церкви в Канаді Юрій Каліщук. Зараз реакція від Української православної церкви на цю заборону. Минулої неділі після святої літургії у церковній залі православної катедри святого Володимира в Торонті відбулася зустріч консисторії Української православної церкви в Канаді із мир'янами, членами цієї церкви. Присутні мир'яни ніяк не могли пережити звісного листа митрополита Юрія, в якому він забороняв їм вітати патріарха Філарета в церквах і територіях православної церкви в Канаді. Two days prior to the visit, the EP ordered that the Noyu OCC priest or member of the consistory should be even in the vicinity of the patriarch Philaret. Митрополит Юрій намагався пояснити, що ця заборона правильна і випливає із законів канонів Вселенської православної церкви. Перш за все, я вислухав зміст того, що ви сказали, відчув ваші болі, очевидно, і знаю, що багато мають болей різних, які виникають з того, що є одне переконання і бажання, і хотілося б, щоб все було так, як ми то все бажаємо, хотіли б. У мене ті самі почуття щодо... Ну, давайте мені щось сказати. Давайте мені щось сказати тоді. Якщо не бажаєте, то нема про що тут і бути, знаєте. Ви ж мене знаєте, я ж тут був скільки років. Ви ж мене слухали, я вас слухав. Все ж таки, ми не є юрбою. Ми все ж таки функціонуємо по якихось законах, по якихось правилах. Це не тільки тут в нашій церкві, але кожен з нас, який має якусь освіту, якусь професію, належить до якоїсь профспілки, до якогось товариства, все ж таки знає, що ті профспілки, ті товариства, чи це товариство медичне, чи правове, всі мають певні закони, які дають нам привілеї, а також накладають на наш певні зобов'язання. І отож ми мусимо функціонувати в межах тих різних законів, якщо ми хочемо належати до тих профспілок. Новолітній активний член православної громади Володимир Шевчук вже раніше з цього приводу зрезигнував зі свого місця на консисторії Української православної церкви в Канаді. Часи змінилися, закони міняються. Закони пристосовуються до сьогоднішнього життя. На жаль, наші церковні закони, людські закони, вже понад 1000 років, більше 1200 років, безмінні. Як може ті закони тепер пристосовуватись до сьогоднішнього нашого життя? Митрополит признав, що лист писаний із поспіхом і був загострий. Я знаю, що можна було б лагідніше сказати, але зміст був би той самий, розумієте? Тон міг би бути гарніший. То все моя вина. Я старався якнайкоротше, якнайяскріше і недвозначно то передати, і так воно вийшло. І далі є дуже зрозуміле всім, знаєте. Мир'яни підкреслювали митрополитові, що християнські принципи і наука Ісуса Христа не можуть бути підкореними законам, створеними людьми. Тим більше, коли ці закони пахнуть політикою і керовані інтересами московського патріархату. Але цю політику, я думаю, це найтяжче зрозуміти. І причина, я думаю, що воно є тяжко зрозуміти, бо воно є нелогічно. Це людське створення. І ми можемо його зробити, щоб воно трошки легше зрозуміти, якби ми трошки були більше логічні у цій справі. Християнин може будь-коли, будь-де
помолитися другим християнином до того самого Бога. І на те нам не потрібно дозволу, нам не потрібно ніяких канонів, нам не потрібні чужі патріархи. Це є закон Божий, що ви можете помолитися будь-де, будь-коли, будь-ким. Ви своїм листом, який нас всіх обурює, того не дозволить. Якщо наша духовна верхність буде більш і більш підкорюватися якимсь патріархом, а менше і менше служити людям, буде величезна біда, і люди перестануть шанувати вас. То я дуже прошу, щоб такого не робити і відстоювати цікавості і інтереси мир'ян. Сьогоднішня зустріч явно підкреслила ту розбіжність у розумінні християнських понять, яка вже довший час кипить між проводом Української православної церкви в Канаді і її мир'ян.